У Чилі марокканський канатоходець прогулявся металевим дротом на висоті 75 метрів. Мустафа – небезпека. Такий псевдонім має акробат без страхування, пройшов півсотні метрів між двома хмарочосами в столиці країни Сантьяго. Знизу за ним спостерігали десятки людей. Мустафа вже має гіннесівський рекорд. 8 років тому в Іспанії він ходив по канату на висоті 180 метрів. Мета цього перформансу – привернути увагу до чилійських циркових талантів.